Якщо зрозуміло, чому це все сталося, значить переходимо до слідчого. Віктор Васильович, давайте механізм робіт з ремонту та утримання доріг місцевого значення комунальної власності у 2018 році. Що там у нас в державі певні зміни пройшли, і як сьогодні буде відображатись на 15-му? Відповідності до бюджетного кодексу, відповідності до документів, які у нас на сьогодні ще є, з 1.01.2018 року дороги місцевого значення обласні і районні, в нашому розумінні, перейшли в сферу обслуговування, де перейшли на баланс департаменту інфраструктури в кількості 4393 кілометри. На балансі вони на сьогоднішній день мають бути у департаменті і, відповідно, замовником на виконання робіт на цих дорогах буде виступати департамент інфраструктури. Державою, бюджетним 2018 року передбачено на виконання робіт по будівництву, ремонту, реконструкції, утримання доріг місцевого значення передбачено 393,913,5 тисяч, тобто 394 мільйона гривень на виконання робіт на цих дорогах. Із них, да, із них на сьогоднішній день сформований перелік, який знаходиться в розпорядника на погодженні. Розпорядником коштів є визначено, мали визначити адміністрації, визначили на сьогоднішній день «Укравтодор», він є розпорядником коштів. Відповідності переліки знаходяться в «Укравтодорі». Після погодження і визначення лімітів я вам зможу доповісти більш предметно, бо я так можу тільки в загальному. Оце той момент, який ви задаєте, а чому ми не можемо розпочати всі роботи в січні? Ми якби то без згоди зверху не можемо розпочати. Ми розпочали ці роботи, але я не можу про це афішувати. І коли сидить преса, я про це говорити не буду. Що ми робимо, що ми не робимо. Тому що, да, ну що ці нюанси потім виливаються в ті ж самі незрозумілі перевірки, які говорять про те, а чому ще нема, а ви вже щось там робите. То ми документацію на сьогоднішній день робимо, обстеження доріг ми робимо, формуємо об'єми робіт, експлуатаційне отримання, хочемо ми чи не хочемо, плачемо ми чи не плачемо, гроші є у нас чи нема, а їх реально нема. Сніг прибирається на дорогах. От це той момент, а як його прискорити? Значить, 2 місяці перед тим, тобто перед Новим роком, цю ситуацію ми передбачали. Тобто на сьогоднішній день кошти ці всі бюджетом передбачені на капітальні видатки. От про те, що сніг прибирати, якби там забули або не порадилися там вище. От така ситуація. Слухайте, от мене знову, дивись, я не можу. 2 місяці, я дорозказую. 2 місяці назад підготував я так, це вже боже, мене це болить, бо це наші вже дороги, на віце-прем'єра листа. Якби вже зверху воно спустилося, отримали ми перші ластівки з «Укравтодора», і завтра Гунчик їде на розмову з керівником «Укравтодору», назначили зустріч. А де нам можна цю інформацію побачити? Якась секретна? Ні, не секретна інформація. Ні, я просто знайти, ми її не можемо висвітлювати лише по тій причині, що це ж моя робоча документація. Чого я її маю висвітлювати? Ви на роботі? Та ви що? Дуже цікаво. Завтра щось поміняють мені, і я буду знову висвітлювати. І так, як у нас на комісії було, так? Да? Слухай, що ти дав такий перелік, а в нас такий. Тому що така ситуація. Може, ми вам щось порадимо? Глава адміністрації їде в зв'язку з чим? Яке питання саме? По якому питанню?
по питаннях дорог, по місцевих дорогах. Мається що, проблеми, гроші чи фінанси, проблеми і так далі. Там є куча питань, куча проблем. А перелік доріг? А тоді питання. Да. Фінансування цих доріг місцевого значення в 17-му році, 18-му, яка різниця фінансування? Фінансування цих доріг добавлено? В 17-му... Цифра. Так. Якщо в 17-му році на ці дороги було передбачено всього 130 мільйонів, із них на отримання там десь порядка 30 мільйонів, і їм кожен раз збавляли, їм урізали, урізали. От, я не пам'ятаю, здається, на 58 вони закінчили, тобто від держави. То 400, грубо говоря, у нас мільйонів – це суттєва різниця, розумієте, да? От, і це плани. Да, ну, да, це плани, я за що кажу, це ж плани, поки ті плани не будуть підписані головою Укравтодору, але в бюджеті державному кошти ці прописані, і для Волині прописано, 394 цих мільйона все прописано. Але сам розподіл коштів на утримання ми заклали вмісто 30, 92 мільйона. Місцеве значення. Ми заклали 93 мільйона, тобто в три рази більше. Але на сьогоднішній день цього всього ще реально нема. А можна це реалії є це ліст, ну не ліст, дерева, які зрізають. Куди він іде, кому йдуть кошти за це, за ці дерева? Ліс. Ну ліс, як ми його називаємо? Деревина. Значить, що в полосі від воду? Що в полосі від воду? Що це таке, скажіть? Значить, я простіше намалюю його. Це дорога. Дорога, яка має свої межі, сама полотна. А тут ростуть дерева. Те, що росте тут, а ріжеться, відповідно, служба дає дозвіл на, якщо це деревина, якщо це кущі, то просто дається дозвіл на її утилізацію. Тобто її зрізають або її вивозять, дроблять, або її спалюють. А якщо крупніше, кошти повинні йти на цю ж саму службу. І скільки їх вже прийшло? Як скільки прийшло? Як? Чекай. Як? Скільки прийшло коштів? Як з першого числа щось прийшло. На чого не прийшло? Ви щось даєте безкоштовно? Ні, ми нічого не даємо. Ну а як ви можете дати? Деревину зрізають, десь вивозять, а кошти не приходять. Я не знаю, де у вас ріжуть. Та не мене ріжуть. Вас на дорогу ріжуть. У мене ніхто нічого не ріже. У мене ніхто не ріже. Як не ріжуть? Якщо ріже, покажіть. Ви не бачили, що ріже? Ні, я не бачу. Слухайте, давайте сьогодні виїжджаємо всі на дорогу Володимир Волинський, Луцьк. Побачите, скільки зрізається деревини. Столітні сосни позрізали. А тепер я хотів оце з вас і почути. Тому що я вам говорив ізначально. Ви говорите про дорогу Устілух. Ні, я говорю про дороги. Так ви просто... А що, це не та дорога, то не дорога? Так, це є дорога, але це є різні власники. Я вам за те і говорю, що те, що зараз ріжеться по дорозі, траси Устілух, Луцьк, воно заложено в кошторисі цієї дороги. Так, да, воно заложено в ремонті цієї дороги за рахунок митних. 600 чи 700 мільйонів ще деревина. Не крім, а в тому числі. В тому числі заложено. Це все обраховується, обміряється кожне дерево, щоб ви розуміли. Закладається в кошторис. І ці всі кошти від цього вертаються на службу. Приблизно ви знаєте, скільки вже там? Приблизно, навіть приблизно не знаю. Тому що воно мене. Якби не мій об'єкт, воно мене не дуже то й цікавить. А чий то об'єкт? Давайте поговоримо. Служби доріг, я все говорю. На всі питання ваші є відповіді. Для того зробіть конкретний запит. Є конкретна дорога. І получите конкретну відповідь. Робив. І скільки грошей? Знайду вам відповідь від вас. Бачите, може сміятися бути. Принесіть. Місцеві дороги місцевого значення. Передане управління інфраструктури. Департамент туризму. Що ви будете в це входити? Це ви проводите... На сьогоднішній день... Вони у вас на балансі будуть, так же? Ці дороги будуть у нас на балансі. Дефектні актів, так? Обстеження доріг. І всю відповідальність служба доріг України, тобто Укравтодор, автоматично переклав на департамент. Так. За все, що проведення тендерів. Від проведення тендерів. І це до... визначаєте обслуговування цих доріг. Абсолютно. Все зрозуміло. Там на сьогоднішній день проглядаються слідуючі розділи. Це капітальний,
ремонт, будівництво, реконструкція, поточний середній ремонт, поточний дрібний та експлуатаційне утримання доріг. Все зрозуміло. Тобто, абсолютно всі розділи, які були... Кромі комунальних, так? От. На комунальні дороги, згідно законодавства, може з цього, бо це є субвенція, щоб ви розуміли, це є субвенція державного бюджету. От. На комунальні дороги можна направляти з цих коштів до 20% грошей. Можна направляти ці гроші. Зрозуміло. Державні таки залишаються напряму через... Так, да, державні через... залишаються напряму. Ми не обстежили, а приступаємо до обстеження цих доріг. Якби нам передають ці дороги в тому стані, в тому вигляді, в якому є, без тих дорожніх знаків. Оце ми говоримо про те, що ви їдете по дорозі. Тут, на свою думку, ви вважаєте, що не вистачає знака. Крутий поворот. Так. Написали чи позвонили, ми взяли це до уваги. От, виїхав. У нас на сьогоднішній день 4 куратора я призначив за всіма дорогами. Тобто на кожного куратора по 1000 кілометрів. Ну, уявляєте, що це, да? Тобто, поки він до якогось останнього села дійде. Бажаючих дуже велика проблема з людьми, які б хотіли б робити. Тобто нема ні спеціалістів, нема бажаючих. От. Я думаю, там ще є інший момент, що фонд заробітної плати який. А фонд заробітної плати плачевний. Хорошо, але ви говорите, тобто ви на власні дороги, але перелік ремонту проведення ви все ж таки подаєте на Київ, щоб вони затвердили вам. Так? На сьогоднішній день вже такий перелік переданий туди? Так, перелік такий переданий, який в мене, я можу вам... Ви перелік в якийсь спосіб складали? Так, ми його складали разом з службою доріг і з органами місцевого самоврядування. Тобто, принцип слідуючий. Вибрали в кожному районі напрямок. Тобто, ми будемо робити, ну, можна зробити за 10 мільйонів по 200 тисяч в кожному селі щось накапати і нічого не зробити. От. Ми вибрали принцип слідуючий. Вибрали по одному напрямку. От для прикладу, візьмемо Іваничівський район, самий у нас поганий. Ми в тому році за рахунок співфінансування робили дорогу на Бубнів, Іванич і Бубнів. Зробили 380 метрів погони. От. Прийняли рішення зробити цю дорогу від початку до кінця 8,6 кілометрів. Тратити на те орієнтовно. Орієнтовно, я навіть скажу, що орієнтовна вартість кілометра буде до 3 мільйонів. От. Тобто буде зроблена одна дорога за рахунок поточного там середнього ремонту. Ну, все залежить від того, як ще Київ на це подивиться, бо кожну дорогу ми маємо зафіксувати, зафотографувати і в Києві захистити. Лише після того дається добро на виконання тих чи інших дій, послідуючих, погодження. Але ці кошти йдуть через обласний бюджет, але ж? Ні. Це напряму? Вони напряму. А ті кошти, які будуть фінансуватися чи співфінансуватися, так? Ті кошти, ну, давайте ми закінчимо це, потім, якщо ми ж прийдемо до програми, тоді в тій частині по програмі, я вам скажу, в тій частині, щоб ви розуміли. Тобто, я давав роз'яснення, Пирожику писав, можу вам зачитати. Зрозуміло, якщо у вас є, так? То я так, де члени комісії формується для погодження на Київ з обговоренням з органами місцевих влад. Це ми говоримо на рівні районних адміністрацій. Так. Тобто вибралися основні, будемо так казати. Бо це не стратегічні, які вважаєте. Бо є розділи. От я ж вам назвав три розділи. Це капітальне будівництво, поточний середній ремонт, поточний дрібний і утримання. Але ви, скажімо, відповідні... більш-менш середньо розподіляли кошти порівну по району, так? Так, абсолютно не порівну. Ну, майже, так. Кошти розподіляються в відповідності до формули і в відповідності до протяжності доріг в
кожному районі. Якщо в цьому районі є 300 кілометрів, значить по формулі вони отримають на пропорційно. Да, абсолютно пропорційно і в залежності від виду дороги. Тобто є біло-щебеневі, є чорно-щебеневі, є асфальт. Тобто кожна дорога має свій коефіцієнт. По кожному району абсолютно йде розрахунок на всі дороги. В середньому, виходить десь приблизно до 20 мільйонів в район. Чуть більше в якомусь чуть менше. В залежності, кажу, від протяжності доріг в цьому районі. От так в загальному. Ні, в загальному. Ну, щоб ви розуміли. Далі, на рахунок проходження коштів, був запит Пирожика. От. Ми написали, що відповідь в частині, як воно має проходити. Погодження обласною радою переліків об'єктів будівництва, реконструкції, поточного середнього ремонту автомобільних доріг і доріг комунальної власності населених пунктів бюджетним кодексом України та постановою Кабміну від 20 грудня 2017 року про затвердження порядку не передбачено. Одночасно повідомляємо, що у відповідності до норми закону про джерела фінансування дорожнього господарства України щодо створення територіальних дорожніх фондів не узгоджені з бюджетним кодексом. Є там нюанси, і на Верховній Раді стоїть питання про ті моменти, що ви говорите, погоджується, не погоджується обласною радою. Зараз це буде розглядатися на Верховній Раді. От. Але на сьогоднішній день, як воно є, відповідно до наказу Міністерства фінансів і видатків, від 20 номер 793 видатки на утримання розвиток автомобільних доріг дорожньої інфраструктури відображаються за бюджетною програмою. Там відповідні програми відповідно до напрямків використання. Переліки об'єктів будівництва, ремонту поточного автомобільних доріг загального користування місцевого значення доріг комунальної власності Волинської області надіслані на погодження Державного агентства автомобільних доріг України. Після погодження переліків Державним агентством вони будуть надіслані в обласну раду. Тобто я вам можу дати ті робочі свої креслення, але обласну раду ти що, ви знайомі? Да. Бо в противному случаї я все рівно ще по них не по всіх, допустимо, проїхався. Я уточняю кожну дорогу, я їжджу сам, перевіряю, бо як таке, я ж кажу, у нас є 4 спеціаліста. Там є зелених певних документів. Звичайно, я ж вам кажу, там на кожну дорогу ми маємо зробити мінімум 3 фотографії. От, в якому вона стані, яка це дорога, описати її, куди вона веде, там є свої... Чого я це питаю, бо ми будемо розглядати програму, я вам дам потім, як вже в мене воно все сформується, я вам дам всю ту описову, це така книжка, де описані, чого ці дороги, які вони і те саме. Після цього ми маємо сформувати план ремонту доріг на 3 роки. І запустити його в плановому режимі, щоб у нас якби щоб ми підходимо до наступного року. Оце той можна момент, запитання? Який договорю. Той момент, який Степанович каже, щоб я вже осінню і в січні вже мав документацію, щоб міг розпочати 19-й рік, це ми тільки в наступному році. Могли да, щоб ми могли проводити тендерні процедури. Бо от сьогодні вроді би щось в мене є. Але я не можу. Якби проводити тендерні процедури, тому що перше, відсутні у нас зрозумілості в частині, яку ж закладати заробітну плату. От знаєш, яку в тебе закладати заробітну плату? Ще ні, правильно? Який коефіцієнт інфляції закладати? Ну, знаєш, не знаєш, матеріали є і так далі. Вартість матеріалів. Тобто, от воно і відтягує нас всіх до березня місяця. Це як мінімум. У вас є щось заплановано по окружній дорозі Володимир-Волинську? Значить, в розрізі 18-го року, значить, ми тоді голосували, що дивіться, за кошти митного і за державні, і за митні, значить, передбачено окружна, якщо вже починаємо від кордону йдемо, у об'їзну, то що ми говорили насчет об'їзда у Сілуга, заложена вона. Виїзд, об'їзна від Сковеля на Устілу з тої сторони Владимира. Ну то вона є, її просто ремонтувати. Є, як. А я кажу, тих, що немає, не плануєте будувати і якісь хоча б кошти? Я розказую, що заложено, так? Тобто
Владимирський куст, за кошти поляків від Владимира до Устилуга. Оце мова та за це там десь порядка. І разом з окружною в Устилузі то є, чи ні? Вона має тут бути? Ну, я ж кажу, є різні джерела фінансування. Да? От об'їзна, допустимо, Володимир-Волинська, вона буде фінансуватися за кошти державного бюджету. Добре, та що є? Та, а те, що немає, ті, що планували, там вже навіть частки людей повикупляли. Там від Вога, прямо на Заріччя, щоб виходило. Далі від Заріччя на цукровий завод, щоб там зробити, щоб об'їхати місто Володимир-Волинське. Там воно теж планується, потім не планується. Вона планується. Планується. Хоча б якісь ліва сторона. Так, так, так. Планується. Хоча б якісь на документацію, якісь кошти виділені чи ні? На сьогоднішній день я скажу, не виділені кошти ще нікому. Нікому. Є плани тільки. Плани є, вони ще не оформлені. А план є вже надходження з митниці? Немає. Просто все. Почати документацію. План, плана з митниці немає індикативів. Все, ваш вкус має бути витримання. Мене цікавить зараз ота ліва сторона дійсно, Володимир-Волинська. Хто за проєкт рішення? Так, все буде. Інформацію взяти до відома. Та все, що є, треба ремонтувати. І до Нововолинська, аж до кінця Нововолинська. Я про це говорю, я говорю про окружні, в'їзні дороги. І окружні дороги. У кого які будуть питання по даній програмі? Чи може зауваження якісь? Можна у мене, якщо ви не проти. Значить, дивіться, там є два моменти. Перший момент. Не знаю, чи там ви виправили, там Львівська. Так, все таке, так. Друге те, що я так розумію, що там розділені оці 433 планова, це була планова цифра коштів на місцеві дороги. Мільйон. Так, 433 мільйона, це колись ми считали, як ми планували, як так, воно так мало бути. На сьогоднішній день є цифра 393, але до цієї програми вона відношення не буде мати, понімаєте? І в мене пропозиція слідуюча. Наскільки Пирожик був на нараді у голови і було озвучено, що є перехідні, я так розумію, залишки, да, 66 мільйонів, із них 30%, сказав голова, буде направляти на дороги. І ми тоді говорили про те, що пропонуємо сформувати перелік тих доріг, які ви особисто, депутати, вважаєте, потребують ремонту. Перша цифра – це 20 мільйонів, чи скільки там, чи 18-30% йде до. І поквартально вона буде йти з наростаючим від перевиконання обласного бюджету. І 30% закладатися на дороги. То тоді в цьому ракурсі, да, я би говорив би про той момент, як вони будуть ті гроші фінансуватися. То я міг би висказати якби свою думку і все. Оце, якби, в мене отаке питання. Що ця програма якраз добра до співфінансування, я її прочитав, і все там нормально виложено. Ви маєте на увазі, щоб сума що? Десь конкретно не звучала? Так, суми не звучали, і суть та, що це може розглядатися в ракурсі співфінансування обласного бюджету і місцевих бюджетів, так як ми в тому році робили. І це було б дуже хорошо. Інше питання, що фінансування не варто було би так робити, як в минулому році, тому що воно завело в тупік перше, я ще ж не сказав один момент, що в служби було дуже багато проблем, бо тому що мало того, що сільські ради відкривали рахунки, да, казначейство і так далі, то яку кількість, уявіть, по кожній дорозі, службі доріг прийшлося відкрити рахунків. Понимаєте? Тобто там порядок фінансування трошечки, будемо сказати, неправильний. В 16-му році то був розумніший, якби, хід. Добре. Зрозуміло, да, членам комісії по цій програмі, що ми говоримо. Але це я написав в тому листі. Ми ще говорили про ті 300 там з лишнім мільйонів, які на сьогоднішній день ще Верховною Радою, да, не прийнято. Чи буде погодження з обласної ради, чи тільки будуть доводити до відома, тут ми не знаємо, правильно? Ні, поки що на даному етапі тільки доводиться як-то до відома. Але це не заважає цю програму, скажімо, якщо їй дадуть кошти на розгляд сесії, тобто депутатам, ми можемо під цю програму вже працювати, вже вона буде готова.
Ну, але в мене тут є якби доповнення, скажімо, сьомий пункт, порядок виконання програми, критерії включення об'єктів робіт з будівництва, реконструкції, ремонту та отримання доріг, ну, можливо, не так загального користування, як є ці дороги місцевого значення. Ну, що, як ми говоримо, комунальної власності. Так, да, і це повинно було би бути прерогативою, по-моєму. Так. Що, ага, оце 7.5, так? 7, параграф, да, чи це пункт 5. Критерії включення об'єктів робіт з будівництва, реконструкції, ремонту та отримання доріг комунальної власності до переліків є гарантійний лист балансу отримувача комунальних доріг про перебування об'єктів на балансі територіальних громад, так, сіл, сільських, селищних, міських рад, об'єднаних територіальних громад, виготовлена та затверджена у встановленому порядку проєктно-кошторисна документація разі проведення будівництва, реконструкції та капітального ремонту. І от цей пункт, не, на жаль, та ніхто їх не має, цих проєктів, тому що коли вони не знають, чи будуть фінансування, і вони розуміють, що вони самі не можуть потягнути, то проєктів ніхто їх і не робить. Значить, ми тут якби добре, коли в когось є. Є, звісно, що мають ці проєкти, але це може 1%. Ні, дивіться, є документація, дай мені зараз на місцеві поприносили, да, в тому так році поробили. З нами, допустимо, не поузгодили, ну це таке, ми провіримо, так, подивимося, так, узгодили, да? Так. Але сам факт, документація зроблена в 2017 році, так, а в нас інфляція вже зашкалила, да? А в нас зарплата помінялась, а в нас те, а вони пройшли і експертизу, це затрати колосальні вони понесли, ті сільські громади. Він зробив документацію, він, будемо так казати, поклав на поличку. Якби він був впевнений, що цей об'єкт буде в цьому році будуватися, то він би да, підходить. А якщо він зробив і поклав на полицю, це на другий рік, він практично ті самі гроші викине ще раз і пройде ту ж саму абсолютну процедуру. Тому що але теж... ні, добре. До чого, що я хочу як це зробити, щоб так? Що я хочу сказати? Давайте, я це, моя пропозиція. Це на рівні держави. Почекайте, Віктор, в мене є пропозиція. Давайте звертатися на державу. Та не треба нам до чого звертатись, послухайте мене. Вони точно таку процедуру проходять, тільки подають на Київ. Чого я питав? Який пакет документів? Як для мене? Має бути один із таких – дефектний акт дороги. Для того, щоб нам тут визначити, які дорогу поставити, це треба нам бачити, да, дефектний акт дороги. Чи дійсно там потребує, яка це сума цих грошей треба виділена. Але що черговість виконання цих ремонтних робіт нам потрібно ще мати технічний паспорт дороги. Що де вказано? Протяжність, так? Навантаженість, які дорога веде до яких є об'єкти, соціальні і так далі, і тому подібне. Звичайно, тих паспортів немає, але в нас це є вимога і є чітко, так? Передбачено, ми можемо зайти в інтернет, бачимо його форму, як він пишеться, цей паспорт технічний на кожен об'єкт, кожну дорогу. І тоді ми, дивлячись на це, не так, що ви кричите, там є школа, і тут треба зробити, а там є три школи і п'ять, може, ще медичних закладів. І ми кажемо, да-да, оце є перша черговість цієї дороги. Тоді ми можемо визначати ці речі. Бо в того є проєкт, але він, укається, проєкт додачі його. Ну, от про що ми говоримо. Значить, ми тут маємо щось внести в ті критерії визначення оцих доріг. Да, будь ласка, от які ви, опять же, вони вимагають Київ, вони ж там теж будуть, ми можемо поставити проста ситуація, є бланк, його треба заповнити. Люба людина за один день його спокійно заповнює. Там є чітко прописано, ми можемо заглянути зараз. А, все це можна, і ми що? Не робили пропозиції. Іван а ви затвердите нам її? Ми господа робили пропозицію, щоб в бюджеті на розробити таку програму. Ми практично були підготовлені зробити таку програму і в електронному вигляді формувати ці паспорта. Для того там щось, я не пам'ятаю, він тоді считав, десь треба було чи 600, чи мільйон, він казав, грошей. Це було, мова, 2-3 роки назад Іван Іванович розробив. Є така програма, от, її можна фіксувати по всіх. І прямо тут ви задаєте питання, і туди воно входить, і туди додається, і таким чином це все можна буде зробити по області, без проблем. Для цього, я кажу, треба
Є таке бажання в департаменті, і ми розробляли це десь два роки назад. Ну, ви зрозуміли суть, для чого він є. Бо то ми говоримо на пальці. В подальшому, дивіться, вона буде закоординована, ця так, дорога, так? І вона буде використовуватися транспортником в першу чергу. Я розмовляв з головою ТГ, скажімо, якщо вони хочуть 50%, вони готові це робити. Паспорта, ну чого б ти їх не робити? Ну, все одно ж кожна сільська громада, в якої на балансі, поки ми говоримо комунальні дороги, вони зобов'язані, маючи її на балансі, мати або паспорт, або хоча б карточку. Так. От хоча б карточку, скажімо. Іван Миронович, зрозуміли, так? Ну. Щоб воно, щоб можна було бачити її, не шукати по карті, не виїжджати. Так, так, так. Да, і да. Куди вона веде? Так. Я думаю, що якоїсь такого зразка, скажімо, розробити це не треба, щось таке, аж проєктна організація. Це один. Ні, це все життя. Це МОК, дійсно, те, що ви казали, там рух автобусів, доставка до якогось транслідуючого села. Так. І це можна потім визначати першочерговість. Так, Миронович, дивіться. Ми ж програму робимо на 5 років. Вчора я провів нараду і наших транспортників зобов'язав в відповідності до кожної дороги прив'язати кількість оборотних рейсів, пасажирських перевезень. Це раз. Це буде це перший етап, оце, що ми починаємо робити. В відповідності, от є дорога, допустимо, там до Покашова, да? От він з'їжджає з траси, наша дорога до Покашова. Там, допустимо, до Пальче є 10 оборотних рейсів, до Покашова 5. Віктор, і ми розуміємо, що цей кусочок... в технічному паспорті, всі ці моменти. І першочергово, все-таки нам, мабуть, от, сьогодні створені опорні школи в багатьох вже. Так, і нанести туди опорні школи, дитячі садочки і так далі. І інфраструктуру нанести. До тих опорних шкіл, бо статті зараз робиться... Те, що основні дороги почищені, те, що по селах там єдине розчищено, сплошний голольок, їде автобус, везе діток, та дорога там яма на ямі, того автобуса шатає, голольок. Оці якраз першу, мабуть, ув'язку варто було б зробити рейси автобусів, які підвозять дітей до опорних. Кожен сільський голова ОТГ повинен займатися шукати інвесторів. Приймати участь в грантах і скрізь просити гроші, а вони ждуть. Вони ждуть, що їм всі дадуть. Ніхто давати не збирає. Вони ждуть, якщо не дали, то і все з плеч звалилося. Вже не треба. Нема проблем. ПКД виставляємо чи замість ПКД пишемо те, що. Я думаю, ні, ну є, що й мають люди, правильно? Але ми говоримо, якщо й не мають, ми все одно можемо їх розглянути. От скажемо, в нас є гроші на 60 мільйонів. 60 мільйонів є на грошей на ремонт. А проєктів є тільки на 20 мільйонів. Що ми маємо робити з 40 іншими мільйонами? Куди ми маємо їх направляти? Така ділема в мене весь час. То ми говоримо, да, достатньо, що і А. Тобто і... Або. Ні, та або. Ну, бо нам краще, щоб вони мали вже всі проекти, бо проект має то ще краще, правильно? А коли ми його викинемо проекти, то вони вже їх робити не перестануть, правильно? Хай готуються. Ну чого, з поляками скільки ми проєктів наробили? Аж один пройшов. Той, який вони посчитали за потрібний. Але пройшов. Ну, на жаль, воно так буде, і ми точно ми його не змінимо, точно ми його не вирахуємо. Тому що, от якщо сума, говоримо про те, що буде, ми прописали суму. Сума не це, от якщо з перевиконання буде щось додатися. Ми точно не скажемо, що всі проекти, які зробили, будуть профінансовані, або щось не це. Воно буде воно лишатися. Ви повинні визначити, по-моєму, мінімальну цифру. Мінімальна участь. А де що на якому пункті? З однієї сторони. Бо якщо він прийде 100 тисячами і буде вас клянчити 5 мільйонів, ну вибачте, ви не зможете нічого зробити. А, оце додаток один пройшов, так? Ну от, тільки ми додаємо про те, що дефектний акт і технічні паспорта. Все. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Всі за рішення. Пропонувати депутатам обласної тепер ради тепер проект рішення, так, схвалити проект рішення, перший пункт, з доповненням, і друге, рекомендувати депутату обласної ради підтримати проект рішення обласної ради про програму розвитку мережі і утримання автомобільних доріг Волинської області на 18-20 років.
Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. А? А тепер відносно цього переліку, тобто я проінформую, щоб ви знали. Голова адміністрації, наскільки я розумію, щоб не було того колапсу, як минулого року, він готовий, для, щоб вже це був список, да, поданий, вже сформований за пропозицією депутатів обласної ради. Так що, будь ласка, надавайте свої пропозиції. У мене є навіть щоб... перелік той, який давали, то я дав. Ну, я не бачу. Так. Ні, я дав сюди, так? Воно в них в службі. Розуміло, так? Ні, ну, тобто ми направили листи. Щоб потім ми не ламали. Ні. Олексій Вікторович, дійсно був лист за підписом голови обласної державної адміністрації, де він пропонує, що депутати готують свої пропозиції до списку. Ми підготували лист. Ще ні. Ми три тижні тому направили листи керівникам всіх фракцій, плюс всім позафракційним депутатам і просили до 20 січня надати в обласну раду свої пропозиції. Ну, так. Як нас завжди. Як завжди. Сьогодні ще дозволили на два дні продовжити, на три.